Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Сьогодні розпочалось останнє зовнішнє незалежне оцінювання 2019 року. Близько 150 десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади здійснили планові парашутні стрибки у Південний Буг. Вихованка Южноукраїнської тенісної школи Леся Цуренко не зуміла подолати друге коло турніру на трав'яному покритті у нідерландському Хертогенбоші. Сьогодні розпочалось останнє зовнішнє незалежне оцінювання 2019 року з хімії. У Миколаївській області два пункти тестування – на базі загальноосвітньої школи номер 56 та Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. На одній з локацій побували кореспонденти Суспільного. 257 майбутніх абітурієнтів складатимуть іспит з хімії на базі Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. Учасники зовнішнього незалежнього оцінювання прибули зі всієї області. 17-річний Микита Прудь приїхав з Березанки. Говорить, до ЗНО готувався зі вчителем, паралельно брав участь в обласних олімпіадах з цього предмету, представляв область на всеукраїнській олімпіаді з хімії в Чернівцях. Хімія в мене взагалі профільний предмет. Саме завдяки хімії я хочу поступити. Поступити я бажаю на біотехнологію, біоінженерію. Там три предмети – українська мова, біологія і, власне, хімія. Два роки до ЗНО з хімії готувалась Ганна Могила. Дівчині 16. Цьогоріч вона закінчила Казанківську гуманітарну гімназію. Теж складає хімію для подальшого вступу. Я хочу вступити до медичного університету, Запорізького медичного університету, на фармацевта. Мені дуже подобається ця професія. Сподіваюся, що здам добре. На балів так 150. О 10:15 учасники ЗНО зайшли до школи та почали розходитись по аудиторіям. О 10:20 в присутності правоохоронця тестові завдання відкрили. О пів на 11:00 роздали інструкторам. Всього за процесом складання зовнішнього незалежного оцінювання в школі номер 22 слідкував штат 44 освітян. Однак вчителів хімії та педагогів, що мають вищу хімічну освіту, серед них немає. Це заборонено регламентом ЗНО. На пункті тестування попередньо повідомлені і про стан здоров'я майбутніх абітурієнтів. В тих даних допоміжному пакеті, коли приходять, де є списки дітей, які мають особливі якісь умови для проходження ЗНО, то сьогодні таких дітей немає. На всі випуски телебачення вже ви знімали, да, була дитина із цукровим діабетом. Більше не було в цьому році. Об 11:00 тестування офіційно розпочалось. По завершенню через 2 години учасники ЗНО діляться враженнями та прогнозують бали. Рада, що це було останнє ЗНО. Не зря я ходила до репетитора, мені це дуже допомогло. Ну, завдання були тяжкі, але я думаю, що я здала добре. Загалом по завданням нічого складного не було. Взагалі, тести були не складні, задачі також були не складні. Ну, в тестах разві що в 11-му варіанті 32-го задача, завдання трошки дивне було, там Естер дали формулу трошки перекручено. Я оцінюю свої результати на 190+. Загалом ЗНО з хімії відбулось без порушень як з боку наглядачів, так і з боку учасників оцінювання, говорить Василь Шуляр. Уповноважена особа від Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Зареєструвалося 467 осіб, з'явилося на ці два пункти 423. 90,5% залучених. Тестові завдання зараз старші інструктори запаковують у пакети, потім вони пакетуються посилкою і через відповідну службу будуть направлені за відповідною адресою, де буде здійснюватися перевірка іншою областю. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з хімії розмістять на інформаційних сторінках учасників до 25 червня. Катерина Балеєва, Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Троє людей, які потрапили в аварію на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, госпіталізовані до миколаївських лікарень і знаходяться у стабільному стані. Одна жінка зараз на амбулаторному лікуванні. Про це розповів головний лікар Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Постраждалі були доставлені в стані від середньої важкості до задовільного.
були дообстежені в умовах приймального покою лікарні і були двоє із постраждалих госпіталізовані до нашого медичного закладу. Під час попереднього обстеження виявили травми опорно-рухової системи, черепно-мозкові травми, були виявлені порушення цілісності покрову шкіри. В одному випадку були виявлені порушення і пошкодження периферійної нервової системи і судин. Пацієнтка з цими травмами була направлена до 4-ї міської лікарні і прооперована в умовах відділення мікрохірургії. Двоє хворих госпіталізовані в травматологічному відділенні і одна пацієнтка амбулаторно під наглядом травматолога за місцем укладання декларації. З приводу дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Про це розповіла речниця Національної поліції Антоніна Лашта. 66-річний водій, керуючи мікроавтобусом, не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які спричинили смерть або тяжкі тілесні ушкодження. Наразі призначено ряд відповідних експертиз, після чого буде встановлена остаточна причина автоаварії. На мікроавтобусі була символіка Червоного Хреста. За словами речника управління охорони здоров'я Юрія Багрянцева, це не карета швидкої допомоги. Це службовий автомобіль Миколаївського онкологічного диспансеру. Він їхав у робочий час, але без відома головного лікаря. Жінки, які знаходились в автомобілі, це медичні працівники, але вони на той момент були не на роботі, в них був вихідний. Обставини цієї події зараз виясняються і буде проведено спеціальне розслідування, за результатами якого будуть проведені відповідні висновки. Нагадаємо, 12 червня близько 16 години на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ неподалік села Половинки Миколаївського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Перекинувся мікроавтобус «Тойота». 66-річний водій загинув на місці. Четверо пасажирів отримали травми. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні військовослужбовці контрактної служби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади проводили планові парашутні стрибки на воду. Подробиці у матеріалі. Близько 150 десантників приводнюються в акваторію Південного Бугу з висоти 400 метрів. Вертоліт підіймає по 8 чоловік, кожні 15 хвилин. Коли борт заходить на бойове десантування, на березі ми підпалюємо дим, шашку димову. Тобто це з неба дуже добре видно, і пілот вертольоту, він просто бачить, як йому довертати, під яким напрямком, тому що вітер може дуже часто змінюватися. Керівник стрибків передає сигнал, що, ну, грубо кажучи, пішов, авіанавідник передає по зв'язку це на борт, і вже на борту випускаючий за командою старшого судна повітряного, він відкриває рампу і говорить нашим хлопцям, пішов. І наші хлопці, згідно всіх, як їх тренують, вони згрупуватися, активне відділення, відраховують визначену кількість часу, ланка ручного відкриття, і далі вони вже діють в повітрі. Десантуються військовослужбовці з різницею в 3 секунди. Час приземлення – близько 3 хвилин. Після приземлення на воду десантників доставляють до берега на моторних човнах. На березі їх зустрічають керівник стрибків, його помічник та військовослужбовці наряду. Річний Володимир Дяченко сьогодні стрибав з парашутом 183-й раз. Говорить, це перше його десантування в цьому році. Сьогоднішній стрибок – це та насолода, яка з минулого року, воно трішки забуте. Тому ми сьогодні відчули, згадали те, що робимо щороку. Артем Трипак служить з 2016 року. Розповідає, за час служби зробив 14 стрибків з парашутом. Як на землю, так і на воду. Говорить, на воду приземлятися легше. В кожному приземленні, в кожній дії є свої нюанси, розумієте?
Тут є питання такі, щоб успіти за цей час повернутися по вітру, добре зорієнтуватися по місцевості, щоб не приземлитися на сушу, а воду треба ще розкритися, тобто ще є певний час, яким ви повинні скористатися. Дмитру Верговцю 21, стрибав в 9. Сьогодні приземлився товаришу на купол, але ми відпрацьовували добре це все на землі. Наші інструктора пояснили, як діє в воздусі, і сьогодні без подій все пройшло у нас. На березі присутній черговий лікар Олег Варюшкін. Говорить, військовослужбовці до нього за допомогою не звертались. Ніяких подій, травматизму не відбулося. Всі в дуже здравому настрої та стані приводнились без подій. Згідно плану бойової підготовки та в залежності від вікової групи, за рік десантник повинен виконати від 4 до 6 стрибків. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Миколаївський клуб айкідо влаштував у Харчатівському лісі школу виживання для дітей від 5 до 15 років. Протягом 5 днів діти вчаться орієнтуватися на місцевості, надавати першу домедичну допомогу, грають та тренуються. Ця зміна вже друга. 10-річний Віталій Ручко у школі виживання третій день. Каже, приїхав, аби випробувати власні сили. Людина розуміла, як це важко в лісі, і ну, що всі городські, щоб от я в перший раз в палатки. Мені дуже сподобалось. Спортсмени двічі на день тренуються, таким чином готуються до атестації. Далі снідають. Серед дерева облаштували польову кухню. Сьогодні за приготування їжі відповідальний 11-річний Артем Єлік. Готує спагеті з сиром. Я відповідаю за те, що сварилося. Я відповідаю за те, щоб зварилася їжа і щоб вона не пригоріла. Готуємо ми макарони і яйця варимо. Компот вже зварився з абрикоси, полуниці. Відрізняється від домашньої їжі, тому що це було приготовано на вусі, є в лісі. Ну, тим не менше, мені сподобалось. До наметового містечка приїхали рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Демонструють спецодяг та аварійно-рятувальне обладнання. Спеціальний рятувальний режим, щоб вам було зрозуміло, як великі ножиці. Ми можемо як різати, так і щось зжимати, так і розжимати, без різниці що. Метал це буде, бетон це буде, ну взагалі, любой. Ми використовуємо бойову одежу, так вона називається, бойова одежа. Що в комплект входить у нього, зрозуміло, курточка, штани, спасательний пожарний ремень, спасательний пожарний карабін, я потім зараз розкажу, зачем він нужен, краги, щоб для защиты рук, і каска. Діти мали змогу попрактикуватися у гасінні вогню з пожежного рукава. Спробував себе у ролі пожежного 12-річний Михайло Костельнюк. Це було дуже круто, це неперевершені емоції, це нові знання, це можна було зрозуміти, яка в них насправді важка робота, можна було навіть спробувати нібито тушити пожежу. Це насправді дуже важко, тому що дуже багато води виходить, та вода має свою вагу, та ще й цей як пістолет. Також дуже тяжкі. Ці заходи дуже ефективні. Це діти, коли своїми руками спробували, вони до них це лише запам'ятовується. І в подальшому хтось може захоче та вивчиться, підросте та поповне наші ряди.
рятувальників. Друга зміна школи виживання має закінчитися 15 червня. З понеділка, 17 червня, розпочнеться остання, третя зміна. Мета нашого заходу криється в самій назві «Школа виживання». Ми вчимо дітей виживати, розводити багаття, орієнтування, орієнтуватися на місцевості, оказувати медичну допомогу собі та ближньому людині, якщо вона оказалась в такій ситуації. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я Миколаїв». Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко не зуміла подолати стадію третього раунду турніру серії International Alabama Open з призовим фондом 250 тисяч доларів, який триває у нідерландському місті Хертогенбош. Українка не зуміла перемогти 69-ту ракетку світу, минулорічну фіналістку цих змагань, бельгійку Кірстен Фліпкенс. На початку першої партії Леся Цуренко вигравала з брейком, але потім дозволила суперниці відігратися. За рахунку 4-5 українка на своїй подачі відіграла сетбол. Переможницю першого сету визначали на тайбрейку. Цуренко вигравала 3-0, потім 5-3, але знову не втримала перевагу. У підсумку 6-8 на користь Кірстен Фліпкенс. У другому сеті після 8 геймів українка вигравала 5-3. Перевести гру у третю партію Лесі Цуренко не вдалося. Вона програла наступні 4 гейми у підсумку 6-7, 5-7. Далі пройшла Кірстен Фліпкенс. Рахунок особистих зустрічей між цими тенісистками тепер 4-1 на користь бельгійки. Наступний турнір, на який заявилася Леся Цуренко – змагання серії «Прем'єр» з призовим фондом 846 тисяч доларів, який відбуватиметься з 17 по 23 червня у англійському Бірмінгемі. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора. На все добре.